чим пахне? Сніжником. Весною, каже. І малі, й дорослі дивуються цій красі. На 20 гектарах дендропарку та прилеглих територіях розквітло понад 110 тисяч шафранів. Якщо затамувати подих, можна почути гудіння бджіл. Цвітіння крокусів приваблює не лише бджіл, але й численних туристів. Спеціально чоловік привіз подивитися. Там, скільки тут живемо, ще ні разу не. Ну, я не була. Ти був? Ні разу. Це дійсно милує око. Жалко, що камера не передає запах. Шафрани на Закарпатті – суто природне явище. Вони полюбляють місцевий ґрунт та клімат, кажуть у лісгоспі. Сніг навіть був випав. І на нього не для розмноження не впливає, тому що він стійкий до -5 може прекрасно рости, як всі первоцвіти. Вони мусять рости. Шафран милуватиме око туристів іще протягом 2 тижнів. Далі цвіт забуяє у високогір'ї Карпат.